11 червня рятувальники провели рейд в селі Сунки Смілянського району щодо дотримання правил безпеки та запобігання виникненню загорянь у природних екосистемах. Рятувальники провели інформативні бесіди з громадянами щодо правил поведінки в лісах, закликали громадян не розводити багать та пильно слідкувати за недопалками, які можуть спричинити значні пожежі. А також нагадали порядок дій у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Лише спільні зусилля громадськості можуть зупинити вигоряння зелених насаджень з вини людини. Кожному відпочивальнику було вручено пам'ятки та листівки застережливого характеру.